В Україні з початку року зникло понад 1000 дітей. На Харківщині, кажуть, нині проблема особливо загострилась. 210 пошукових операцій за 4 місяці 2020-го – це антирекорд у поліції. Діти губляться або тікають з дому, щоб понервувати батьків. Найчастіше пошуки закінчуються успішно, але днями сталася трагедія із 6-річною Міленою. Дитина не змогла знайти дорогу додому і просто замерзла. Факти підготували матеріал, який варто подивитися всім батькам. Як діяти, якщо зникла ваша дитина, та що варто їй розповісти у разі такої ситуації? Репортаж Тетяни Доцяк. Трагедія сталася біля села Соснівка. 6-річна Мілена гуляла з двоюрідним братом-однолітком. Він на велосипеді, а дівчинка бігла за ним. Хлопчик повернувся додому один. Дівчинку майже добу шукали 500 людей. Правоохоронці, волонтери, авіація і водолази. Наступного дня знайшли тіло. Дитина померла від пироохолодження. Ось по цій автомобільній дорозі дівчинка пройшла 8 кілометрів. Волонтери підрахували, йти вона могла 4 години. І це просто не вкладається в голові. Чому водії, які точно проїжджали повз, не зупинилися, не спитали і не зателефонували в поліцію? Волонтер Сергій брав участь у пошуках. Він припускає, через темряву і зливу вона заблукала і втомлена заснула. Вона зробила дуже великий круг, отакий, длиною 8 кілометрів, і прийшла от сюди. Можливо, вона хотіла повернутися обратно в свій поселок. Ну, не дійшла. На Харківщині щодня розшукують по 2 дитини, кажуть у поліції. Діти губляться під час прогулянок або тікають з дому, щоб дошкулити батькам. У такому разі зволікати не можна. Розбит стереотип про те, що треба чекати 3 дні, тільки потім звертатися в правоохоронні органи про пропажу дитини. Немедленно треба звертатися, якщо ваш дитина не з'явився вдома в визначене вами час, або не виходить з вами на зв'язок. Факти зібрали у фахівців поради, які можуть допомогти якомога швидше повернути дитину додому. Якщо ваша дитина загубилася, негайно телефонуйте в поліцію. Коли йдеться про дітей, правоохоронці одразу починають пошуки. Зателефонуйте друзям і знайомим, раптом ваша дитина у них. Напишіть оголошення в соцмережах, опишіть зовнішність, одяг, особливі прикмети. Якщо ви посварилися і син чи донька втекла, розкажіть про це поліції. Це може змінити механізм пошуків. Вдома має лишатися хтось із дорослих. Раптом дитина повернеться. Важливо не гаяти часу на ворожок і екстрасенсів і не припиняти пошуків ні на мить, навіть уночі. На прогулянку одягайте дітей у яскравий одяг. У телефоні встановіть батьківський контроль. Купіть годинник із трекером. І головне, розкажіть дитині, що робити, якщо загубилась. Якщо ти загубився, насамперед залишайся на місці і зателефонуй рідним або на 101. Найімовірніше, пошуки вже почали. Тож треба берегти заряд батареї. Якщо телефон розрядився, уважно прислухайся до звуків. Якщо чуєш потяг, автомобілі, гавкіт собак, рухайся в тому напрямку. Голосно кричи, бий палицями по дереву або просто співай. Це допоможе дорослим тебе почути. І позначай напрямок руху камінцями, гілками, хусткою чи обгорткою. Не ховайся, гуляй на галявині, так тебе краще видно. Не їж ягід та грибів, не чіпай тварин. Якщо є печиво чи шоколадка, з'їж трохи і лиши шматок на потім. Якщо настала ніч, спробуй облаштувати місце для сну. Необхідно ще немножко додати, щоб вітер не задував по краям і зверху ми захистили. От дождя. Желательно построїти таке жилище до темна. Трапляється, що діти чують, що їх шукають, але бояться відгукнутися. Тож батькам треба дружити з дітьми, довіряти і запевнити, що ніколи не залишать у біді. Дуже здорово, коли у дитина отримує послання, що у тебе є мама і папа. Якщо тобі буде потрібна допомога, ми завжди тебе будемо захищати. Якщо ти оказуєшся в ситуації небезпечності, що би не случилось, кричи нам про це, і ми тобі будемо допомагати. На Харківщині цього року поліцейські провели 210 пошуків. Днями повернули додому 2 велосипедистів. Школярі поїхали до друга в сусіднє село і заблукали. Того ж дня знайшли дівчаток, які пішли гуляти містом і не вийшли на зв'язок з батьками. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV.